Вітаю вас, друзі! Учора тимчасово окупований Донецьк виглядав значно краще, аніж раніше, тому що українські безпілотники принесли туди покращення і підпалили попередньо нафтобазу. Вже сьогодні вранці українські безпілотники атакували місто Єйськ на так званій Росії. Там палало в районі портової інфраструктури, а також українські дрони вдарили по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу. Как обычно, да, сначала взрыв, а потом сирена. Новокуйбишевський або Новокуйбишевський НПЗ має проєктну потужність переробки близько 8 мільйонів тонн нафти на рік, тобто це такий середній НПЗ, який розташований у Самарській області, поки що існуючої так званої Росії. Новокуйбышевский нефтеперерабатывающий завод является одним из крупнейших и наиболее значимых предприятий Самарской области, который работает по самым высоким современным стандартам. До речі, там же у Самарській області є іще місто Чапаєвськ. У місті Чапаєвськ розташований один із логістичних хабів компанії «Озон», і по ньому сьогодні масштабно прилетіло. Він згорів. Раз, два, три. Нет, в Новак полетел. А, А для того, щоб горіла російська логістика у тимчасово окупований Крим, я закликаю вас негайно зробити будь-який донат. Навіть якщо це буде пара гривень. Ми вже зібрали половину суми, 25 мільйонів із 50 потрібних на закупівлю Middle Strike дронів. І дуже треба, щоб ви долучилися та розповіли про цей збір своїм друзям. Друзі, всім привіт! З вами бійці батальйону Сігнум. І сьогодні ми полетимо нищити російську логістику в глибокому тилу ворога. Тож беремо вас із собою. Але перш за все, закиньте на логістикоріз. Закинули? Тоді погнали. Посилання на збір я лишаю, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся. І до мого каналу також долучіться про всяк випадок. Ми із вами довго чекали і нарешті дочекалися. Ну что, дождались мы атаки Озон. Ну вот, пожалуйста. За останній трохи більше ніж місяць українські безпілотники багато разів атакували логістичні хаби компанії Wildberries, але зовсім не прилітало по Озону. Озон – це також російський маркетплейс, який продає товари подвійного призначення, які використовуються в тому числі і російськими військовими, і він на другому місці за розмірами після Wildberries, і от сьогодні ця несправедливість зникла. Ну все, утро вновь недоброе. Дорогие друзья, сегодня атакован склад Озона. Ну что, теперь уже точно горит Озон? Минус склад в Чапаевске, Самарская область. Это ужас. Это просто ужас. Дотла горит просто, чтобы понимать. Ну, паники как таковой уже нет, мы тупо привыкли. Відверто кажучи, я взагалі не розумію, навіщо компанія «Озон» продовжувала існувати, адже вона все одно не могла нормально доставляти товари, тому що не вистачало бензину. І хоча справді чимало росіян вже звикли до таких атак і набагато менше ниють, усе одно є стабільність від нашого постійного кореспондента. Я, понимаете, в диком вот этом стрессовом состоянии у меня просто трясет, понимаете? У зв'язку із тряскою через українські атаки на російські логістичні хаби він був змушений терміново звернутися до лікарні. Вот что творит переживание за маркетплейсами Wildberries. Російські окупанти, коли починали повномасштабне вторгнення до України, навряд чи думали, що настане день, коли Україна почне запускати сотні, а потім і більше тисячі безпілотників за одну добу та постійно палитиме об'єкти на території самої так званої Росії. Адже Владимир Путін казав, що він оцю так звану СВО починає саме для того, щоб війна до так званої Росії не прийшла. Здається, дещо протилежний ефект. Если в начале года Украина использовала там 300-350 беспилотников в залпе, это было много.
то сейчас нас Украина использует 1500 беспилотников в залпе. Масовані українські атаки не дозволяють росіянам ефективно перехоплювати українські безпілотники, тому що дронів банально значно більше, аніж зенітних керованих ракет, та і площа так званої Росії надто велика. Варто було би зробити Російську Федерацію меншою. Поэтому понятно, что завтра, да, или послезавтра, или там через месяц мы не сможем полностью закрыть небо России. Тому що росіяни не очікували, що вони опиняться у такій ситуації, тому що вони не могли і уявити, що буде прилітати по їхній території Соловйов, який розповідав, що він візьме Київ, просто піднявши одну брову, змушений був це визнати. Ну, потому что, давайте говорить объективно, никто не ожидал, что война будет такой, что угроза будет такой, что весь Запад коллективно даст все возможные средства поражения, чтобы они летели вглубь и что будет нанесен удар. Зараз Україна завдає дуже відчутної шкоди окупантам прямо на території так званої Російської Федерації. Україна спричинила вже другу чи навіть третю паливну кризу на так званій Росії, і невідомо до якої соціальної кризи вона призведе. Усі ці роки росіяни атакували нашу енергетику, наш паливно-енергетичний комплекс. Росіяни намагалися змусити українців здатися, але їм не вдалося. І тому вони, на жаль, почали тільки посилювати свій терор. Вночі російські виродки цілеспрямовано знищили торговельний центр у Херсоні. Так тепер виглядають російські побєди. І ще одну перемогу росіяни учора здобули у битві проти маршрутки цивільного транспорту у Запоріжжі. Її атакували FPV-дроном. Вночі росіяни били балістикою по залізничному підприємству у Києві та вбили одну людину, а учора ввечері на Миколаївщині російські виродки вбили 4 людей, серед них 3 – це діти. Зараз росіяни кожен день умисно атакують цивільні об'єкти, тому що їхня мета – сіяти терор. І саме тому вчора вони вдарили по торговельному центру у Кривому Розі, вбили щонайменше 16 людей, 130 постраждалих, 9 зникли безвісти. Російські мерзоти вдарили шахедами по торговельному центру і зробили це саме тоді, коли у ньому було якомога більше людей, щоби спричинити іще більше жертв серед цивільного населення. При цьому російська пропаганда замовчувала факт того, що шахеди вдарили саме по торговельному центру, що там є загиблі та поранені цивільні, тому що це ж буде йти у розріз із загальноприйнятою лінією пропаганди. Згідно із нею, росіяни ніколи не б'ють по маршрутках, по торговельних центрах. Вони, в принципі, ніколи не розв'язували війну. Вони за мир, і усі навколо на них просто нападають. А якщо хтось і каже про жертви серед цивільного населення, то це брехня. Вот они не могут предъявить ни одного такого факта, где бы произошла бы вот какая-то вот массовая гибель личного состава, гражданского населения, мирного, детей тем более. Ну нет у них таких фактов. И когда он говорит «гибнут люди», ну приводи примеры, тогда гибнут люди. У тому самому Кривому Розі навесні 2025 року ракетою «Іскандер» росіяни вбили 20 людей, 9 з яких – це діти. Менше місяця тому російські виродки північно-корейською балістичною ракетою вдарили неподалік від Кривого Рогу і вбили цілу багатодітну родину. Ми із вами маємо розуміти, що це не випадковості. Росіяни не випадково атакують торговельні центри, дитячі майданчики, маршрутки і так далі. Вони це роблять навмисно. Для того, щоби зневірити українців, для того, щоби українці здалися, для того, щоби ми просто сказали «ну давайте, нехай тут буде російська окупація, тільки припиніть нас вбивати отак, вбивайте якось інакше». Мы перестали стесняться бить по гражданской инфраструктуре. Все происходящее сегодня укладывается в логику, кто кого передавит в плане нагрузки, которая сейчас ложится на мирное население государств. Оскільки російські виродки не змогли завоювати Україну, не змогли перемогти у війні, вони зараз обрали стратегію максимально тероризувати цивільних. І ми з вами маємо на це зважати. Ми маємо розуміти, що росіяни будуть цілеспрямовано атакувати наші торговельні центри, водопроводи, щоб у нас не було тут води, будуть бити по наших супермаркетах, щоб викликати продовольчі кризи і так далі. Це нелюди, це мерзоти, які зараз здійснюють акти геноциду, і саме так це потрібно називати.
При цьому мене особисто буквально виводить із себе те, як у такій ситуації поводяться наші партнери. Росіяни б'ють балістикою по дітях, б'ють безпілотниками по торговельному центру, а світ вже, в принципі, звик до цього. Європейці бояться якось серйозно втручатися і надавати Україні більше ракет, в той час як Північна Корея взагалі свою армію відправила воювати проти України і дає росіянам балістику, а Сполучені Штати Америки просто спостерігають, як нас вбивають балістичними ракетами. І чорт би із ними, із лицемірами, але в той самий час наші рідні українські чиновники крадуть як не в себе. Ми спостерігаємо зараз за новими антикорупційними розслідуваннями, і коли ми з вами намагаємося закрити збори, вони просто мішками возять кошти, щоб внести заставу за чергового корупціонера. Це просто якийсь тотальний бляха-морок. Мені дуже шкода нашу країну. Мені дуже шкода наших людей. Мені дуже шкода, що з нами усіма оце зараз відбувається. Українці на це не заслуговують однозначно. Та я нічого нового зараз не сказав. Такі емоції переживаємо ми усі. І я не хочу сіяти серед вас зневіру, дорогі друзі, тому що, як би важко не було, все одно ми повинні об'єднуватися і працювати заради нашої перемоги, навіть у таких от обставинах. Бо інакше усі ці жертви, вони будуть даремними. Бо інакше ми не помстимося за тих українців, яких вбила терористична Російська Федерація. Бо інакше зло переможе, а ми не маємо права дати йому перемогти. Тому я прошу вас, попри усі труднощі, попри всі негаразди, попри весь цей треш і пекло, в якому ми живемо, не опускати руки. І бути у війську або для війська. І допомагати нашому війську. Закиньте на збір. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 225 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми бійці батальйону безпілотних систем 77-ї бригади. Дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за чергову партію з 205 бортів «Русоріз Діджитал», частина з яких вже вирізає логістику ворога на Харківському напрямку. Продовжуйте донатити на «Русоріз». Слава Україні! Батальйон Регбі Тім 129-ї окремої важкомеханізованої бригади. Дякую фонду Сергія Стерненка за надані дрони, які будуть допомагати нам у завданнях та нищити ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! У цьому жорстокому і несправедливому світі ми із вами можемо покладатися насамперед тільки на самих себе, тому що у нас із вами є лише ми із вами. Як би тяжко не було, все одно треба знаходити в собі сили для того, щоб далі допомагати своїй країні. Допомагати своїй країні боротися, жити і відновлювати справедливість. Не опускайте руки. Будьте у війську або для війська. Максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.